зараз продовжується ще розгляд справ, які були порушення, які були зафіксовані під час попереднього виборчого процесу. Так що станом на сьогодні, взагалі по всьому виборчому процесу, по всіх виборчих процесах з початку 2019 року, ми маємо 74 постанови, про які винесені судами в справах про адміністративні правопорушення. Переважна більшість, 90% з них, це є притягнення до відповідальності за розміщення друкованої продукції без вихідних, без передбачених законом вихідних даних. Але уже станом на сьогодні у нас є досить багато постанов у справах про притягнення до відповідальності по статті 212.15. Це нова, фактично, нова стаття, по якій раніше не притягувалося переважно до відповідальності. Це є порушення порядку фінансування політичних партій.